Промови, ви говорите про те, що ми хочемо йти, аби зробити те, що не зробили. Те, що ви не зробили, ви хотіли б робити в уряді явно. Чи готові ви йти в прем'єр-міністрі, всі ви в уряд, чи в депутати? Дуже дякую. Насправді, те, що ви сказали за гральний бізнес, це абсолютно правильно. Оскільки це має бути врегульовано тільки законом. Якщо б це було можливо врегулювати постановою уряду, або ще краще наказом Міністерства фінансів, це було б зроблено вже давно. Це неможливо, і тому вони знайшли лазейку. І я вважаю, що через лобістські історії просто заблокували проходження закону в українському парламенті. І ми, в принципі, у нас немає жодних можливостей, щоб це змінити. Тому новий парламент зобов'язаний це зробити. І багато інших сфер є, які потребують сьогодні регулювання. Вони випали поза межі регулювання в цілому. І от на цих лазейках всі працюють і більше того наживаються. Я глибоко в цьому переконаний і розумію, що без певного сприяння певних структур, в тому числі і на місцях, цього зробити було б неможливо. Що стосується наших ідей, я ще раз хотів би наголосити, що я сказав про те, що вдалося розпочати. Я говорю про те, що нам потрібно зробити разом. І для того, щоб це зробити, ми маємо отримати фахову команду, яка у нас є. І дійсно, я можу говорити про те, що я підготовлений для того, щоб продовжувати роботу прем'єр-міністром, але для цього мені потрібен мандат людей, мені потрібна ваша довіра і ваша підтримка.